Тим часом рашисти продовжують гинути на українській землі. У Генштабі повідомили, за минулу добу ЗСУ знищило 730 окупантів. Ще наші військові ліквідували 3 танки та 3 бронемашини та понад десятки іншої ворожої техніки. Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення Збройні сили України відправили на той світ вже більше 135 тисяч окупантів.